Чи існує українське кіно? На мою думку, воно точно існує. Є багато питань відносно того, як його сприймають. Є багато питань відносно того, чому воно на тому рівні, яким воно є на сьогодні. Але воно точно існує. Воно існує суттєво сталіше, ніж 4 роки тому, ніж 5 років тому. Тому я думаю, що стадія, якою ми ще не можемо так глобально казати про те, що це співпідставне з якимись іншими країнами, да, з іншим кіно, але воно точно існує. Воно є і воно розвивається. Це вже помітно чи ще не дуже? Що ще треба чомусь підучитись? Дивись, з моєї точки зору, є цей процес такий двосторонній. З одного боку, має підростати контент і по якості, і по кількості, і це відбувається. З іншого боку, обов'язково приблизно такий самий процес має відбуватися у глядача, да, оскільки глядач так само має знайти в собі якусь відповідь і сформувати якийсь запит до цього контенту. З моєї точки зору, це більш-менш органічно відбувається. Чи воно вже сталося? Воно вже сталося, оскільки, ще раз кажу, якщо апелювати там на 5-6 років тому, то було суттєво менше, було взагалі не ідентифіковано. Да? Якщо зараз середньопересічного глядача спитати, то я думаю, що суттєва більша кількість людей згадає, скаже якісь 3-5 фільмів, які найближчим часом проходили в прокаті. Чого навряд чи можна було б очікувати, якщо казати там про 5-6-7 років тому. Чи вигідно кінотеатрам показувати українські фільми? Розумієш, кінотеатр – це така парадигма комерційна поряд із творчою. І суттєвим чином залежить від стратегії того чи іншого кінотеатру. Ну, скажу так, що якщо кінотеатр має виключно такий комерційний фокус, комерційні пріоритети, то він буде показувати українське кіно більш-менш жваво, да, в залежності від того, які в цей час є вікна. Да. Тобто, якщо українське кіно починає там конкурувати по часу з більш вигіднішими тайтлами, да, то кінотеатри будуть видавати перевагу в бік комерційного прокату, да, в бік, як правило, там інтернешнл тайтлів. Але з іншого боку, без іншої позиції кінотеатрів українське кіно не може розвиватися взагалі. Тобто я хочу сказати про те, що якщо кінотеатри будуть керуватися виключно комерційними KPI, да, то майже немає шансів, що українське кіно буде пробиватися. Да. Тому знаю точно, що в стратегіях декількох мережевих кінотеатрах є такий визначений план відносно того, що в незалежності від прокату мінімальну кількість показів треба дати. Що стосується мультиплексу, ми взагалі вбачаємо в цьому і творчу, і комерційну історію. Да? Єдине, що це інвестиція в майбутнє, да? це інвестування, да? Тобто це не гроші короткострокові. І формула тут працює приблизно наступно. Да? Весь час, коли ми, ну, умовно, да, якщо в кінотеатрі йде в показі там якийсь Марвел чи Зоряні війни, ці фільми, які глядач точно піде і зрозуміло, яка кількість піде. Все, що кінотеатри зможуть показувати, окрім цього, а це є українське кіно по великому рахунку, це додатковий заробіток для кінотеатрів. Тому розвиток національного контенту, я вважаю, що кінотеатри дуже мають бути в цьому зацікавлені. Єдине, розуміти, що це не гроші на цьому. Ну так, це не зараз, що ми прям взяли і заробили. Є якась реакція від відвідувачів на наші українські фільми, що там прям з захопленням виходять, там, або, можливо, десь розчаровані? Є різні реакції. Я думаю, це нормально. Да, є різні реакції відносно Марвелу, і зрозуміло, що відносно будь-якого фільму, будь-якого контенту взагалі є різні реакції. Якщо спробувати категоризувати, я б сказав так, що найбільшу кількість реакцій, яку я чую, це скоріше
таке приємне, позитивне враження. Тобто очікували навіть гірше, а отримали. Ну, думали, так, типу, ну, підемо на українське кіно, побачимо, що зробили. А в кінечному, ух ти, ну, в принципі, непогано. Так, не можу сказати, що це 90%, да, але, на мій погляд, це більше 50%. Мені здається, що люди, які взагалі не сприймають українське кіно як серйозне кіно, вони не доходять до кінотеатрів. І це просто ми не відчуваємо від них, кінотеатри не відчувають фідбеку, mm-hmm. да, тому що ми просто не бачимо. Да, вони там залишились вдома. І не дійшли до кінотеатру. Ті, хто пішли, вони більшу кількості кажуть, що це було непогано і краще, ніж очікували. Є вау, да, і такі відгуки так само є, і класно, і цих вау стає здебільшого. От. Є армія, яка каже, що типу, ну так, ну якщо не згаяв час, то ну просто побув. Да. Угу. Це так само існує. Ну, тому що по якості контенту ми знаємо, що ну, є питання, да, в українському кіно є багато зон, багато речей, які треба ще девелопити, стимулювати і розвивати. Скажу, наприклад, якості контенту. Я думаю, чого саме не вистачає українському кіно? Можливо, ми там занадто розумні фільми робимо, чи десь недопрацьовуємо, чи навпаки потрібно взагалі змінити трошки вектор подачі фільму. Просто як там режисери, вони дивляться там по-своєму, да? Там глядач дивиться по-своєму. Виходить, що плюс кінотеатр, там, да, ти плюс-мінус бачиш там реакцію людей і хто створює це все. От чого не вистачає українському кіно на етапі ще виробництва? Буду дуже обережний. Для того, щоб коментувати експертно твоє питання, треба бути експертом в тому. Я не вважаю себе експертом. Зараз буду казати як експерт в прокаті. Ну, да, за рахунок вражень, да, і ну, за рахунок через там, професійну і суб'єктивну думку так само. Ну, дивись, здається, що це умовно можна поділити на такі три зони. В першу чергу, мені здається, що ще існує певна категорія контенту, який за рахунок державної підтримки він мав би відбутися. Да? Тобто це намагання зробити швидке комерційне кіно, але за рахунок того, що це робиться скоренько, за рахунок того, що це робиться не зовсім за свій бюджет, за рахунок того, що це не дуже так усвідомлено робиться, є певна категорія, яка по якості вона програє, да? Тому щоб ну, відносно інших робіт, які більш сильніші за рахунок того, що там є усвідомлення, там є люди, які живуть тим контентом і його роблять більш глибоко з душою серця. Друге, по-друге, це ну, майже об'єктивний фактор. Да? В нас вважає, що якщо казати про співвідношення взагалі кількості років українського кіно і якості, яку ми маємо на сьогодні, вважає, що в Україні дуже талановиті режисери, дуже талановиті команди, які знімають кіно. Чому? Тому що ну, банально в нас ще порівняно досить слабкий досвід, да, відносно років, як коли взагалі там українське кіно можна сказати, що воно почало рухатися в такому новому світі. У нас взагалі була така перерва, нічого не знімали, знімали десь кудись комусь, кудись, а потім вже о, тепер будемо знімати для себе. І в цьому є така, от зараз видно, що пробують, дивляться, як хто реагує на це. Так. Тобто це такий новий етап нового життя трішечки, да? це таке новітнє українське кіно. І третя така думка, да, з цього приводу, що деякі роботи вони намагаються спрацювати по сценарію, по зйомках, по контенту загалом, на провокації. І ми зараз маємо дуже багато таких викликів як держава. Я кажу про стосунки з нашим сусідом, я кажу про війну, я кажу про виклики, які ми мали там за останні роки. І зрозуміло, що той, хто працює так на грані, да, думок, да, він ризикує і за рахунок цього ризику може зробити великий успіх.
Або навпаки, і цього навпаки вистачає. Mm-hmm. Да? Тобто є такі провокаційні елементи, да, які взагалі у мас визивають скоріше питання, ніж, ніж відгук. Позитивний відгук. Менше захвату, більше питання. Так, так, так. От такі фільми, на твою думку, вони взагалі, вони, їх потрібно знімати, от коли йде якась там війна да, або ще щось. Це доречно взагалі, як кіно ж це, як же ж, культурна ще складова, не тільки комерційна. Слухай, ну взагалі-то я думаю, що треба знімати все, що є в творчому, в творчій студії, як ідея, якщо вона глибока. І це досвід і для глядача, і для українського кіно. Звісно, дуже важливо, щоб була якась аналітична робота після того. Да? Якщо знімати і стріляти в один той самий кут, який ну, нікуди не рухається кіно, да? Це така собі історія. Да? Якщо казати про те, що це, якщо навіть не було глобального там, шаленого успіху, да? Це норм, да? Треба коригуватися, розуміти, намагатися розуміти. І, до речі, тут окреме питання, мені здається, що тут малувато цієї роботи, да, відверто кажучи, да, мені здається, що більшою мірою колективи, які працюють над контентом, да, ну, історія така, типу, відбулося чи не відбулося? Ну, відбулося, ну окей, да, ну, тобто, будемо, може, наступного разу відбудеться. А от чому не відбулося, да, і чого не вистачило? Тобто, по великому рахунку, ті питання, що ти задаєш мені, класно було б глибоко пропрацьовувати командам, да, які робили висновки якісні, да, і робили якісь нові складові у наступному контенті. Так, пропрацьовували свою таку нову стратегію після кожного фільму, робили б, ага, пропрацьовували над помилками, йдемо далі. Добре, от на тему ідеї в самому фільмі. От фільм має бути ідейним, піднімати людські якісь цінності, піднімати якісь історичні факти України, наприклад, якщо ми говоримо зараз про українське кіно. Чи це просто розважальна тематика кіноіндустрія? Прийшов в кінотеатр, купив собі попкорн, взяв колу, подивився, переживав і пішов додому. От що в кіно має бути? Має бути і те, і інше. Це і різний глядач. На щастя, чи на жаль, тут в залежності від того, з якого куту зору дивитися на це, є здебільшого люди зараз, ну, по зборах ми це бачимо, да, що люди більше йдуть на другу категорію, тобто порозважатися, поживати попкорн, провести час. Да, якщо казати про збори, про аналітику зборів українського кіно, то там комедії вони є більш успішними, ніж кіно, де треба думати. Якщо казати про таку комерційну складову, суспільство не буде розвиватися, якщо не буде контенту. Да? Тобто воно треба, контент має розвивати і має навчати людей, і тоді воно буде, здається, пропорційно ростити. На сьогодні мені здається, що кіно, контент, про який треба подумати, замислитись, його має бути більше в 2-3 рази, ніж на сьогодні. Це моя особиста думка. Який український фільм тобі більше всього вразив ну, там, за останній рік? «Ціна правди». Чому? Це фільм, який викликав глибокі емоції. Він досить емоційний. Я не глибоко знав про факти, він для мене був такий про фактаж, про історію, про ту ділянку історії, яка досить важка, досить трагічна в нашому житті. І взагалі режисерська робота, робота акторського составу, мені здається, що відпрацювали досить достойно. Скажи, чи є якісь роздуми на тему мультиплекс, зацікавлений і готовий чимось якось підтримати українське кіно? Відповім коротко. Ми зараз працюємо над досить масштабним проєктом. Ми замислюємо як масштабний, час покаже, який він буде. Не буду анонсувати зараз, оскільки працює команда, і команда суттєво ширша, ніж мультиплекс-команда. Але ключовий фокус – це розвиток кіноіндустрії, українського кіно в тому числі. Спробуємо зробити такий суттєвий внесок в розвиток. До цього, ще додам до цього питання, ми
Multiplex Holding. Ми інвестували за останні декілька років, інвестували в 6 українських робіт. Ну, якщо... Це повнометражні, повні фільми? Так. Це обидва, скажімо, весілля, це ціна правди, до речі, це Богдан. Угу. От, тому так, це були такі сумісні проекти з фільмом. Якщо там до вас там приходять люди, там просто дуже багато знайомих, які взагалі там у нас є ідеї, ми хочемо щось робити, та-та-та-та-та. Ви вислуховуєте, йдете на контакт до людей чи якісь ідеї? Так, послуховуємо. Я не можу сказати, що зараз є всередині компанії такий хакатон, да, чи така серійна робота з цим, бо ми так само напрацьовуємо свою компетенцію. Да. Це наші перші і другі спроби, да, тобто ми вже маємо якийсь певний досвід. Але точно всі, хто йде з ініціативою, точно не виходить, типу, ні-ні-ні, тримайтесь там. Є, звісно, питання, є багато таких ініціатив, навіть недосформульованих, ну, тобто люди бажають, щоб там потрібна колаборація, класний бренд, є, мабуть, що гроші, є бюджети, вони потрібні. Да? І ще на такому сирому етапі, да, що ну, діалог не дуже продовжується, да, оскільки там ще не сформований продукт і так далі, так далі. Але з усіма спілкуємося. Розкажи, як проходить взагалі процес закупівлі фільмів? Ви його самі закупляєте чи вам його пропонують? От, розкажи більш детальніше про це. Ну, якщо казати про індустрію, тут коротенько розкажу, як взагалі воно по етапах існує, да, які категорії бізнесів обслуговують туди і іншого. Да. Ну, все починається із, ну, якщо не заглядати з деталі, ну, там, сценарію, продакшену, да, є робота, студія випускає контент. Далі є дистриб'ютори, по великому рахунку вони отримують контент, вони його закуповують у студії. Закуповують права, закуповують територію, закуповують там періоди. І ми вже працюємо, тобто прокачки, вони вже працюють з дистриб'юторами, які мають пул тайтлів, да, і кінотеатри вже ведуть перемовини по контрактах, по періоду, по кількості, по сеансах там, дневних, вечірніх, там, ранкових, денних. От, тому це відбувається таким чином. Тобто кінотеатр, він вже відбирає з того пулу, який існує, вже закуплений до того дистриб'юторськими компаніями і в цей час відкритий для ринку. Да? І по великому рахунку, якщо казати про ринок України, то майже всі кінотеатри показують там в певний час приблизно один і той самий контент. Питання тільки в тому, що хтось прокатує більше, хтось менше. Хтось краще це робить, хтось менше. Тобто така компетенція кінотеатра вже наступає в розумному такому талановитому розкладі сеансів на протязі там кіновікенду, на протязі там більшого періоду часу. А от бібліотеку, вона не дуже широка, якщо казати критеріями зборів. Да? Тобто ті фільми, які збирають, вони зрозумілі і всі їх закупають. Є невеличкі елементи, які вже додають кожна стратегія там. Кінотеатри, кожна компанія, кожна мережа, вони додають якогось контенту. Ну, наприклад, там Multiplex показує там театр онлайн-показ, да, показує там спортивні події, показує кіно в оригіналі. Да. Тобто ця категорія контенту, вона вже більш спеціалізована, треба шукати, ну, активізуватися там і виходити з ініціативою по пошуку такого контенту, да, про покупівлі прав. Ну, знову ж таки, ми не покупаємо права, ну, на спортивні події, наприклад, ми напряму, там не існує дистрибуції, да, тобто ми покупаємо у правовласника. Да. Але загалом підхід такий, що, як правило, є дистриб'ютор, який має права, да, і він вже продає на територію. Буває таке, що ми покупаємо навіть не в українського дистриб'ютора, оскільки категорії контенту ще немає там на території України, да? Тобто ми виходимо там, це, як правило, європейські страни. Ну, якщо дистриб'ютор приходить і там каже, от є ці фільми, ви ж можете там, це не будемо показувати, він нам не цікавий, ви ну, маєте право, там, ми не хочемо це показувати.
Ну, не так все. Загалом то так, да, але не так дуже просто і лінійно, да, оскільки там є свої стратегії продажу. Да, тобто ми тобі продамо ось цей, і цей ти можеш купувати виключно, якщо ти купиш цей і цей, якщо покажеш його, точніше, да, там певний час. Да, тому це такі комбіновані пропозиції, да, ти вже там вибираєш із двох-трьох сценаріїв, намагаєшся там розрахувати, який найкраще. Ну і зрозуміло, чим, ну, взагалі-то весь бізнес це такий relationship, да, тобто відносини. Да, багато залежить від відносин з дистриб'ютором, тобто від здорових бізнес-відносин. Да, якщо ти ситуації бувають різні, да, він там там купив, я знаю, там якийсь там період, декілька фільмів, які не є дуже успішними, да, і просто банальні там поганенькі часи у бізнесу, да, ти йому там допомагаєш тим, що там трішки більше там поставив його в прокат його там фільмів, да, а він за те дуже відверто вдячний, да, тобто в якийсь інший час він тобі допоможе тим, що скаже, там забирає там класний тайтл, да, там я не буду просити, щоб ти там його довішувати щось, да, там до нього. Скільки разів взагалі ти можеш показати фільм? От ви вже купили фільм, у вас є договір на цей фільм. Скільки там 10 сеансів, чи більше, чи менше. Ви вже з дистриб'ютором це вирішуєте. От, і скільки? Ну, в контракті мова йде про мінімальну кількість і про часи, коли має виходити. Да? Тобто там є така сітка по кожному кінотеатру. Наприклад, якщо кінотеатр має там 13 залів, да? Тобто там. Наприклад, в контракті буде такі умови, що потрібно там щонайменше там 4 сеанси в вечірній час, да, там щонайменше там 6 сеансів у вікенд. Да, а більше не регулюється, тому що, ну, всі хепі, якщо більше. Якщо там фільм збирає, там кінотеатр ставить його більше, частіше, дистриб'ютор тільки додає до свого плану там по цих зборах. І так само, якщо казати про пролонгування, да, тобто про продовження прокату, як правило, це не визиває питань у дистриб'ютора, якщо там домовлялися по контракту, це там 10 днів, да, якщо ти кажеш про те, що, ну, йдуть збори, да, там давайте ще там на тиждень, то, як правило, це досить просто проходить. Да. І вже цих проблем теж немає, коли так, наприклад, зараз, да, ситуація, що потрібно там показати фільми, котрі були там півроку назад. В цьому теж проблем немає? Це складніше, насправді. Да. Чому? Тому що в залежності від, якщо казати про такі касові стрічки, то, як правило, дистриб'ютор, він покупає якийсь період, mm-hmm. на прокат плюс-мінус, да, і він не покупає там рік чи два, да. І далі вже треба домовлятися з студією, і, ну, через дистриб'ютора там, скоріш за все, студія піде на зустріч і скаже, що окей, там беріть, да, але це такий нетривіальний процес. Він, якщо фільм вже пішов з прокату, то це прям окремий такий мікропроєкт, да, щоб взяти якийсь тайтл минулого періоду і прокатати. Да, у нас зараз було багато ідей, думок, таких концепцій при виході з локдауну, з контентом є певні питання, да, бо студії стоять. От, і ми комбінували там, наприклад, там серію там Бонда показати, наприклад, да, чи якийсь там серіал, який шалений успіх має там, наприклад, там в прокаті десь на платформах, да, показати його в кінотеатр, спробувати там такі підходи. І в багатьох випадках це просто було неможливо, оскільки студії казали, що ні, в прокат не пустимо, чи є якісь там вже куплені права, да, і там вони блокуються там за рахунок якихось там комбінацій прав власників. Поява онлайн-платформ, вона дуже заважає кінотеатрам. Це є якоюсь проблемою взагалі для прокату? Якщо казати про конкуренцію між платформами і кінотеатром, конкуренція відбувається здебільшого не по контенту, а по часу. Да? Тому що людина має там умовно на тиждень, має там 6 годин для фільмів. Да? Так відбувається. Да? І в нього є альтернатива. Да? Або ці 6 годин там піти на 2 сеанси в кіно там протягом цього тижня, да? Або подивитися там 6 серій якогось серіалу там на платформі. Тому я б сказав, що тут ключовий момент, де ми конкуруємо, це показ того, що це різна атмосфера, це
різне сприйняття контенту, і це різні відчуття, це взагалі інше кіно. А зараз, в цей час пандемії, багато людей замислюються про те, що взагалі для чого. Там кінотеатр, да, це, ну, я вже там, є якась звичка навіть там за останні місяці. От, тому як насправді буде відбуватися там найближчим часом, наскільки це буде відроджуватися, наскільки там люди жваво підуть знову в кіно, треба дивитися. Моя така персональна думка з цього приводу, я думаю, що кінотеатри точно будуть існувати, точно будуть розвиватися, да, вони точно будуть такою зоною, де ще досить обережно будуть дивитися на то, чи піти, чи не піти, відносно там безпеки, да, відносно безпеки там захворювання. Але знову ж таки, якщо казати, треба просто це доносити, і ми зараз намагаємося це робити. Якщо казати про рівень безпеки, то кінотеатр це суттєво більш безпечне місце, ніж, наприклад, там транспорт, ніж навіть супермаркет продуктовий, да, оскільки загалом це відносно небагато людей, і це якісна вентиляційна система, оскільки це такий елемент бізнес-моделі. Да, ти маєш забезпечити комфорт, а щоб ти забезпечив комфорт, в тому числі повітря, ти інвестуєш такі серйозні системи воздухозабору, да, і вони обмінюють повітря суттєво частіше, ніж, наприклад, там в супермаркетах чи в торгових центрах. Чи були випадки піратства в мультиплексі? Я б сказав, що як явище воно існує досить масове, і це велика проблема. Я вважаю, що в тому числі українському кіно суттєво заважає якраз це явище, да? це піратське кіно, оскільки там по великому рахунку глядач може там за тиждень подивитися там те, що було в прокаті, більш-менш якоїсь такої компромісної якості, да? Але все ж таки контент можна знайти на піратських якихось сайтах. Чи існувало це, чи існує мультиплексі, воно час від часу існує, я думаю, що в кожному кінотеатрі. Зараз є досить розвинуті системи, які допомагають відловлювати ці штуки, вони, ну, взагалі то тотально допомагають відловлювати. Да? У нас час від часу відбувається виклик поліції, ми фіксуємо ці штуки. Да? Оскільки приходили, брали за руку і казали, додивишся в поліції там вже, так? Так. Кривий Ріг дуже славиться чомусь цим явищем, да? Тобто точно такий лідер серед всіх інших міст. От в залі, справа в тому, що в залі існують, це вже обов'язковий стандарт, існують система камер спостережень, да, і вони досить чітко слідкують за, ну, взагалі то за поведінкою там людей. І якщо фіксується екран, да, то це досить чітко можна побачити. І контент, насправді, то можна виявляти і контент, оскільки там контент, який показується, так званий DCP-формат, який показується в кінотеатрах, да, він є шифрованим. Да, тобто з професійного обладнання можна побачити, що це піратська зйомка з кінотеатру. Більше того, можна чітко сказати, який це був сеанс, в якому місті, в якому кінотеатрі, тобто звідки це було вкрадено. Питання в тому, наскільки жваво реагують на то там правоохоронні органи України, да, і все цей процес. Ну, наскільки чітко можна виявляти ці компанії, сервера і так далі. Насправді можна, да, питання в тому, щоб це було фокусом. Я вважаю, що якщо б ми взяли такий фокус, як держава, то дуже б виграли в цьому. Ну, поки що такого прям фокусу в цьому немає. Чисто є реагування, є реагування, така реактивна історія. Так, якщо кінотеатр виявляє, то є реагування. Да? Тобто поліція забирає, складає протокол, повмістити на правопорушення. Ну і далі вже така стандартна процедура. От на території України за Радянським Союзом дуже було багато кінотеатрів. От там в маленьких містечках один кінотеатр, там 1-2 зали максимум. Зараз вони розвалені. Є якийсь взагалі резон їх відновлювати, йти на контакт з державою чи власниками цих кінотеатрів і, наприклад, робити не в ТРЦ, там на 15, там 13, 8 залів кінотеатри, а зробити в одному місці на 1-2 зали і там уже якось його економічно вирівняти?
Точно є. Я вірю в цю модель. Да. Я сам родом із невеличкого міста, да, там 30 тисяч населення, да, і точно така історія, як ти кажеш. Да, тобто там я, мабуть, що пам'ятаю в своєму дитинстві там, ну, якусь кількість там сеансів, коли ще ходив. Да, потім, як я вже був підлітком, не було кінотеатру взагалі. От, і зараз там. Батьки дружини, вони залишились там в тому місті, да, вони там декілька років тому відновили кінотеатр. Це ну, я не знаю, як відкриття там Олімпійського в Києві. Да, тобто це таке прям дійство, да, і дійство неодноразово. Да, тобто вони взагалі якість життя покращили, вони так сприймаються, да, вони тепер регулярно ходять на фільми, вони там після фільму якісь там зустрічі з друзями і таке інше. Тобто це прям ну, інше життя там в місті. Тому це обов'язково потрібно робити. Інше питання щодо моделі, да, в абсолютному більшості випадків не працює модель із комунальними кінотеатрами, які існували до того. Чому? Тому що різний був підхід до будування, різний був підхід до різна ціна була енергоносіїв, да, тому будували великі споруди, не дуже, м'яко кажучи, ефективні там з точки зору обслуговування їх там з комунального, з точки зору там витрат комунальних послуг. Тому відновлювати навряд чи, да, а от будувати там відносно недорого, да, споруди. Я б це робив і ми розглядаємо зараз такий проєкт. На жаль, там коронавірус його там відштовхнув на деякий час, але я думаю, що ми будемо відроджувати, якщо ну, коли все почне там встановлюватися. Це треба такі маєтки культурного відпочинку робити. Не досить великі, да? Тобто я вважаю, що там має бути кінотеатр, якась там дитяча зона, там, можливо, супермаркет там продуктовий, тому що там так само є питання в цих регіонах. І отакі от там на 3-5 тисяч квадратних метрів, да? Тобто невеличкий такий собі маєточок має відбуватися. Так виходить, що ті просто вже можна розбити, розваляти, на цих місцях нові будувати. На цих чи, ну це вже залежить, ну, так, це від вже того, як місто піде на зустріч, де саме дасть, да. А, ну, збудувати буде в абсолютно багатьох випадках. Ну, треба, звісно, що аналізувати, да, там, цю будівлю там, з технічної точки зору, але я думаю, що в багатьох випадках буде вигравати нова будівля стосовно реконструкції старої. Давай про коронавірус, карантин взагалі поговоримо. От як сильно паралізував коронавірус, пандемія, мережу мультиплекс? І як вистояв цей удар кінотеатр і взагалі всі кінотеатри? Я думаю, що ще рано казати про те, що вистояв. Зараз новий етап викликів, да, і насправді вони ще більше, ніж в період, коли ми заходили в локдаун. Ну, дивись, як це виглядає. Да? Тобто ми бізнес, це операційний бізнес, який має поточні кошти, поточні зобов'язання, має, як правило, якщо бізнес розвивається, якісь поточні зобов'язання кредитні так само, да? Оскільки треба розвиватися там, і додавати грошей в операційну діяльність. І от одномоментно, ну, тобто ми там почали готуватися, почали розуміти, прогнозувати, десь за, не десь, я навіть точно скажу, 24 лютого це відбулося, 12-го ми пішли в локдаун, ну, тобто, скільки це там, пару тижнів, да, трохи більше. Ми зупинили там набір персоналу, ми зупинили там проєкт розвитку, ті, які можна було б законсервувати. І в один час ми стали просто з поточним рахунком, да, тобто було там за якісь пару днів там якісь залишки ліквідності, да, і ми розуміли, що ось вся ліквідність, яка в нас є, і в нас є невизначений термін, скільки нам треба вижити там на цій ліквідності. Це досить жорстка оптимізація. Ми всі пішли, багато хто пішов з компанії там в цей час, оскільки ми не могли гарантувати повний рівень заробітної платні. Да, ми йшли на компроміси в залежності від категорій, там декого мусили випускати за відпустку за свій рахунок. Абсолютно всім знижували зарплатню там з якимось коефіцієнтом там 0,3-0,4 там відносно нормального життя. Хтось залишався, хтось йшов, хтось приймав рішення, так математично калькулював, оскільки мультиплекс це там абсолютно біла компанія.
калькулював, що якщо буду виходити сьогодні, да, тобто компанія мені виплатить все, що винна, плюс там якась відпустка є накопичена, да, тобто це там якось в часі вигідніше, ніж там залишатися якийсь невизначений термін. Тому загалом за період локдауну ми отримали на мінус 58% по стафу, да, тобто по персоналу. Це шалена цифра, тобто ну, компанія більше ніж в два рази стала меншою по кількості персоналу, коли ми заходили в карантин і на сьогоднішній день. Я вважаю, що це дуже великі такі наші потірі за цей час. Дуже жорсткі перемовини, да, тобто з усіма кредиторами ми перемовлялися відносно того, щоб відтермінувати наші зобов'язання поточні. К щастю, багато хто йшов на зустріч, да, з багатьма ми домовились. От тому ну приблизно так це виглядало. А от скажи, до держави звертались там державні органи, там якісь там петиції, була якась реакція на взагалі ваші звернення? Так, я зробив звернення до президента на наступний день після закриття кінотеатрів. Це ще було в березні. Ми зробили петицію, ми зробили листи всі профільні міністерства, Нацбанк з єдиним проханням. Ми попросили, щоб держава надала нам пільговий період на відсоток по кредиту. Тобто, щоб нам дали цільовий кредит на зарплатню виключно, а навіть не нам, навіть просто через нашим працівникам, які дані по яких є у держави. Да? Тому що ми там кожного місяця по два рази виплачуємо податки на цих людей. А компанія мала взяти зобов'язання повернути ці гроші держави через якийсь час, коли ми вийдемо з локдауну. Отаке було прохання, і ми розуміли, що там просити у держави там цей там складний час якихось там грошей просто на підтримку, на те, щоб ми там якось постояли, було б важко або неможливо. Взагалі-то отримали, я спілкувався з цього приводу із Офісом Президента, із прем'єром, із багатьма міністрами. Ну, така типова реакція, ребятки, ви класну історію придумали, да, вона дійсно здорова, да, вона навантажує державу, вам дійсно потрібно допомогти. Розглянемо. Розглянемо, дамо відповідь. Ви такі молодці, ось так. Тримайте медальку. Так, типу того, да. Або відповіді там, от дивіться, ми запустили програму 579 кредитування, а якщо заглибитись там в 579, наприклад, да, ну, перший, да, там, ми не попадаємо по цю програму з розміром, да, оскільки це там малий і середній бізнес, по критеріях ми не попадаємо. Кінотеатри, наші колеги, да, і інші бізнеси, хто попадає, да, вони, наприклад, там теж пройшли якісь там шляхи, ну, звертаються, в чому полягає ця програма. Це вона заявлення там з екранів телебачення, що це там крута допомога від держави. Насправді, як виглядає ситуація? Кінотеатр йде в комерційний банк розглядає, він може відмовити. Якщо він не відмовляє, то, наприклад, каже, там збирає таку-то купу документів і обов'язково твердий залог. Ну, що таке твердий залог? Це нерухомість. А кінотеатр, як певно, не має нерухомості. Тобто це операційний бізнес, який орендує приміщення. Да? Все, ну вже приїхало. Да? Тобто далі можна вже не розглядати, оскільки немає нерухомості і жодних шансів. Хтось прийшов, навіть надав нерухомість, я не пам'ятаю точно, хто це з колег мережевих, да? Але там на якомусь етапі ще одна історія. Там, типу, є якийсь дедлайн, да? Коли ти починаєш цей процес, ти маєш його закінчити там, на протязі там, 40 днів, там, наприклад, да? Умовно. Якась там справочка, довідка потрібна на всередині цього шляху від податкової. Податкова по своїх нормативах може видавати тобі на протязі 3 місяців цю довідку. Ти кажеш, що хлопці, давайте скоріше, бо тут в мене типу 40 днів. Да, вони кажуть, слухай, ми перевантажені, в нас карантин взагалі, в нас там люди там не тут. Ми навіть можемо через 3 місяці дати тобі відповідь, що за рахунок обставин ми ще там 2 місяці типу беремо. Ну, все, не працює. Тобто воно навіть кон'юнктурно не спрацьовує. В принципі, багато всяких сфер таких, що наче от ось набери, ми тобі допоможемо, але ти поки пройдеш весь цей... Популістичні заяви, на жаль, не більше того. Реальної допомоги або
якщо не менше. Я кожного разу, коли мені відповідали, ну, не кожного разу, вже я там став навчений в тому, після другого, третього відповіді, типу, все класно, там розглянемо, там, ні, давайте завтра якогось там круглого стола якогось, там, куди мені йти, там, я готовий там пушитися, дати якісь комісії, там, щоб доводити це вже до законопроєкту, навіть законопроєкт вже був. От, але ну, там багато лобі, багато якихось, ну, коротше, це треба бути професіоналом, таким лобістам, ще там знати всі ці ходи-виходи, щоб зробити так. Домовлятися просто. Там, зрозуміло. Окрема компетенція, окрема. Ну, мені взагалі кажеться, що в період карантину, ну, в принципі, держава якось підзабила на культурну сферу. Дуже все так понікло, пропало, молодці, тримайтесь. Будемо за вас тримати кулачки. Мені здається, що вони навіть ну, чують і розуміють. Да? Питання тільки в тому, що вони не втілюють це в реальні дії. Да? І немає такого ну, жорсткого, чіткого, результативного процесу, який б доводив. Тому непогані розмови з цього приводу, але не доводиться до діла. Да? І цього зараз особливо, да? Коли ми в такому критичному стані знаходимося як держава, да? Цього дуже-дуже не вистачає. Скажи, який план виходу з цієї кризи мультиплексу? Я думаю, за цей період там якась формувалась маркетингова стратегія своя. Насправді, ну дивись, від чого зараз залежить? Залежить життя або важке життя, або життя на грані між життям і нежиттям. Зараз ми вийшли, ми 2 тижні як вийшли із локдауну. Ми вийшли майже всі міста, да, тобто там Львів зараз ще на карантині, він закритий. Деякі міста мають обмеження по тільки до 22-ї, що окреме питання взагалі не зрозуміло, яка логіка, що там, типу, в 20.00 ти подивишся фільм, це безпечно, а якщо ти в 22.15 зайдеш на сеанс, то це вже небезпечно стає. Ну, окреме питання, це вже до логіки заяв. Зараз збори відносно такого нормального життя, відносно, наприклад, такого самого періоду 2019 року на рівні мінус 90%. Ну, тобто люди ходять в 10 разів рідше, ніж в нормальному житті. Другий тиждень він показує невеличку динаміку відносно першого, але я дуже обережний з точки зору такої оцінки цього оптимізму, оскільки досить малий час. Ще не можна казати про тренд, да, це таке ну, першочергове явище. Да. Але є такий обережний оптимізм відносно того, що люди відновлюють походи, да, і вони підуть, розуміючи, що кінотеатри відкриті, розуміючи, що там безпечно і можна ходити. Тому перший виклик, який ми маємо, це таке психологічне ставлення до кінотеатрів і повернення звички ходити до кінотеатрів. Другий виклик – це контент, оскільки контент залежить суттєвою мірою від ринків, які відкриваються. На зараз глобальні ринки закриті. Є сподівання, є плани, що в серпні вони будуть відновлюватись. Якщо відновляться Штати, Китай відкриється, да, тобто підуть світові прем'єри. Світові прем'єри – це інший рівень зборів. Це дасть можливість сподівань і планів те, що буде індустрія буде відновлюватися. І третій такий фактор, який важливий, це доносити однакові меседжі від держави. Так само було бажано да, реальний рівень ризиків по відвіданню кінотеатрів відносно там інших міст. Він кінотеатр це. Досить безпечне місце, про це казав вище, да? Ну, відносно, да? Тобто це, звісно, не операційне там в лікарні, да? Але точно безпечніше, ніж багато місць, які ми відвідуємо, там і транспорт, і крамнички, і так далі. От, який план? План зараз вийти в точку незбитковості, да, ми суттєво зараз відстаємо, тобто ми зараз маємо від'ємний результат, тобто ми, по суті, технічний банкрут на сьогодні. За рахунок чого ми можемо не ставати технічним банкрутом? За рахунок перемовин з партнерами. Да? Тобто, якщо орендодавець нам дає на цей період, на цей час якусь льготну оренду, це дозволяє нам виживати в цей час. Да? Якщо там якийсь партнер дає нам можливість там розтягнути якийсь борг ще на певний час вперед. Тому план продовжувати передомовлятись, з ким це буде відбуватися,
клас, з ким не буде відбуватися, ну, якісь більш радикальні міри будемо, вимушені будемо приймати, там, закривати кінотеатри, там, не виключаю цього, якщо буде такий песимістичний сценарій продовжуватися. От, ну, тобто, якщо на поверхневому рівні, то зараз вижити, дійти до точки, коли ми можемо самі себе обслуговувати, і далі вже, ну, жити, якось планувати далі. Будемо намагатися зараз робити ще одний такий підхід, волну до держави, да, щоб була підтримка так само через цей кредит. Не просимо таких безвозвратних грошей, да, просимо, щоб просто була підтримка за рахунок або зниженої якоїсь ставки відсотку, або взагалі без відсотка, щоб можна було б цей період пережити. Uh-huh. Тобто, скажу, на твою думку, от ми вийшли, наприклад, вже все, вийшли, ми якось відновлюємося, економіка росте, пандемія вже відходить на задній план, і візьмемо якісь 5 років. От, що чекає кінотеатрів, там, наприклад, там 5 років? Сильно заважає оця вся онлайн-історія, яка піднялась після пандемії, і чи сильно стає конкурентним VR-технології, які теж, ну, так кажу, що поступово може якось змінюватись? Все справді буде залежати від того, скільки кінотеатри будуть стояти зачинені, да, тому що, ну, якщо казати про період там рік плюс, наприклад, да, і ми не можемо виключати цього сценарію, що там рік, наприклад, кінотеатри будуть локдауни. Я вважаю, що індустрія суттєво, кардинально зміниться, да, ну, тобто просто не виживуть бізнеси. Тут питання не звички. Глядачів, да, питання в тому, що просто не зможуть вистояти цей час бізнес, це очевидно. Да? Тобто просто будуть заново будуватися від стартапів до бізнесів, кінотеатральна індустрія як така. Тобто довго вона не може простоїти, оскільки інфраструктура коштовна. Да? Тобто це зали, це персонал, тобто це досить коштовний в локдауні бізнес. Якщо казати за звички і за конкуренцію через певний час із платформами і з VR, і які зараз показують зріст, ну дивись, стосовно VR, я б обережно дивився на цю історію, оскільки VR існував вже не один рік, да, і технології досить різні, він якісно зростає. Ну, він прямо зараз бере такий от набор вверх. Я думаю, що тут пандемія, можливо, щось простимулювала, якимось додатковим тригером стала, да? Ну, оскільки це така одна із категорій розваг, да? Такого контенту для розваг. Я думаю, що він буде займати, ну, якусь свою нішу, да? Тобто це, ну, це приблизно як, ну, існує транспорт, автобус і тролейбус. Да? Ну, тобто і той для чогось потрібен, да? Тобто якось воно розподілиться. Повернуся, да? Тобто, чи буде він конкурувати за час? Так. Да, тобто з цієї точки зору, якщо прибрати зараз з ринку всі платформи, VR, театри і таке інше, то, звісно, що кінотеатри будуть переповнені, да, оскільки не буде альтернатив. Да, але це, ну, така неприродна історія. Да. Тобто VR буде розвиватися, сказати, що він буде там забирати суттєво кінотеатрів, я персонально не вважаю, що так буде відбуватися. Стосовно платформ, будуть, ну, звички зараз дійсно такий паттерн поведінковий, він змінюється. Да? Ну, зараз він радикально змінився на період там локдауну, да? Після того він буде якось відтягуватися, але точно він не буде такий, як був до карантину, там, я вважаю. Да? Тому кількість кінотеатрів, скоріш за все, глобал буде меншою. Україна в цьому випадку, ну, ми суттєво відстаємо там на душу населення по кількості залів. Просто це, скоріше все, для України буде означати не такий жвавий ріст, як міг би бути. Да? Взагалом контент для кінотеатрів вважаю, що буде точно, оскільки це інша атмосфера, це інша якість, це інше враження. Це, ну, давайте спробуємо задати якийсь там аватар, який ми пам'ятаємо, як ми дивилися там в 3D або на IMAX, да, і потім на нашому девайсі. Ну, тобто це так само аватар, але суттєво інший. Да? Тобто ми це розуміємо. Тому це перше. Друге, насправді контент по своїй аудиторії, по своєму стратегії. Да? Ми там Netflix, HBO, вони різні між собою. Да? Якщо поряд поставити
великий прокат, він буде ще відрізнятися, якщо заглиблюватись в категорії контенту. Ну і третій фактор це як влаштована індустрія, тобто збор в кінотеатрах, вони суттєво вище, ніж платформи. Да? І так буде. І студії про це зараз заявляють, да? Тобто вони знаходяться в ситуації, коли зараз є кейси, коли вони випускають в платформи той контент, який мав би спочатку вийти в прокат, а потім в платформу. Але за рахунок того, що локдаун, да, тобто вони якісь прем'єри пустили, там «Тролі 2» там був кейс, пустили в платформи. Але досить зрозуміла річ, да, тобто вони, як і багато інших бізнесів, зараз без кеша, да, тобто треба робити хоч щось для того, щоб отримати якісь прибутки. Да, тобто я б робив будь-що те саме, да, на їхньому місці. А чи буде мати це якесь масове явище після того, як ми оговтаємось від пандемії? Ну, з цієї точки зору так само не бачу логіки, чому б це відбувалося. Да, оскільки ти можеш зібрати з прокату X там, мільйонів, да, після того передати це в платформи, які з задоволенням заберуть і будуть прокатувати багато років після того. Чому має змінитися ця формула? Ну, не бачу основ. Ну, виключно в тому випадку, якщо кінотеатри будуть без відвідувачів. Да, за рахунок того, що буде держава регулювати, або вірус не буде там нас відпускати з дому там якось радикально. Ну, хочеться бути, знаєш, там впевненим в тому, що все-таки кінотеатри, вони будуть мати свою нішу. Ну, я поціновувач кіно, і якщо кіно, то потрібно дивитися в кінотеатрі. Так що я бажаю швидкого виходу з цього такого важкого стану пандемійного. Так що дякую, що ти прийшов. Дякую. Я думаю, ми ще побачимось. Запрошую так. Наш підтримай ти, друзям скажи, репост робить.